Доброго вечора усім вам, шановні пані і панове. Дякуємо, що ці пері ви разом з нами. Ваші програми від першої особи вашій увазі. Віктор Галасюк, народний депутат України, заступник голови радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Вікторе, дякую, що прийшли. Я думаю, що ми розставимо всі крапки над «і». І сьогодні будемо говорити, я думаю, все ж таки більш прискіпливо розглядати економічні питання. Адже ваша компетенція у Верховній Раді в першу чергу – це промислова політика і підприємство. Економічні теми, якими ви опікуєтесь. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з головного. Ви знаєте, колосальна і дуже така розгорнута тема зараз – це реформи, це заяви високопосадовців про те, що вони готові розпочати новий політичний сезон серйозних економічних кроків. Отже, давайте про все попунктно і переговоримо у відведений для нас час. Я сподіваюся на ваші лаконічні і вичерпні відповіді і думаю, що в цих відповідях люди почують те, що хотіли б почути від високопосадовців такого рівня. Правду, у всякому випадку, я на це сподіваюся. Ну, давайте про головне. Порошенко хвалився і продовжує хвалитися і говорити про те, що саме він зреалізував або в плані реалізації відбуваються і проходять 144 реформи в Україні. Ну, звичайно, я не розумію, де він їх нарахував, це окрема тема, але ключові з них – це, звичайно, ті, які наблизили Україну до членства в Європейському Союзі. Хоча нам теж поки що це перспективою серйозною не виглядає, приєднання в повноправному членстві Європейському Союзі, але так чи інакше, я хотів би почути від вас, а ви, вочевидь, відчуваєте ці реформи? Ви бачите, що щось відбувається? Просто як громадянин, як пересічний українець, ну і, звичайно, як політик. Я думаю, що всі люди хотіли би відчути успіх реформ не через перерахунок їх кількості, як каже президент, там 144 чи скільки їх, а порахувавши кошти у своїй кишені і зрозумівши, що в крамниці щось можна на них купити і не виживати, а дійсно жити на ті кошти, які зароблені. Сьогодні уряд оприлюднив їх бачення найважливіших законів, законопроєктів, які підлягають прийняттю восени для того, щоб реалізувати реформи. Я дуже прикро, як і дуже багато наших однодумців і наших виборців, вражений тим, що вони побачили там промислових пріоритетів. Тобто в цих планах уряду є і медична так звана реформа, і пенсійна реформа, і інші. Але це все та надбудова, яка може бути успішною тільки коли працює власна промисловість. Бо наразі без розвитку промисловості, без відродження вітчизняного виробництва, без створення робочих місць і підвищення доходів громадян, ті реформи, які я назвав, медична, пенсійна і освітня, вони зводяться тільки до одного – до економії бюджетних коштів, а значить до обмеження доступу до медичного забезпечення громадян і перекладання на їх плечі видатків на відповідних на охорону здоров'я. Стосовно пенсійної реформи, це, по суті, підняття пенсійного стажу і часткове пенсійного віку, що призведе до того, що менше людей будуть підпадати під критерії трудової пенсії, відповідно, буде менше трудових пенсіонерів, більше тих людей, які будуть отримувати мізерну соціальну допомогу. Це називають пенсійною реформою. Вона спрямована тільки на одне – залатати дірки в дефіциті бюджетного пенсійного фонду. Я але це можна вами робити різними способами. Ми, до речі, про це, можливо, будемо говорити, але я все ж таки згоден з вашою тезою, що на реформи потрібні гроші. За великим рахунком, це так само, як приймати чудові, прекрасні закони, але які не виконуються, бо якщо це в економічній сфері, бо на це потребуються додаткові фінанси, яких в бюджеті країни немає. Насправді, дві головних складових взагалі національних реформ. Перше, це має бути швидке економічне зростання, збільшення економічного пирога країни для того, щоб ми були потужні, заможні як країна. А друге, це соціально справедливий розподіл цих коштів, в тому числі пенсійна система, в тому числі охорона здоров'я, освіта і так далі. Тобто, не заробивши, неможливо розподілити, неможливо підвищити якість життя громадян. Пане Вікторе, влада намагається це зробити. Але вони ще й декларують і говорять про те, що середня зарплата по Україні стрімко зростає. Далі, ВВП українське теж зростає, гривня міцніє. Я хотів би почути від вас, або підтвердіть, або спростуйте ці факти, бо звичайні пересічній людині розібратися в цих проблемах немає. Дуже багато галасу, але добробут пересічних українців не зростає. Ну, у всякому випадку, я це бачу, очевидь. Можливо, я помиляюсь.
На жаль, дійсно, рівень добробуту українців є надзвичайно сьогодні низьким, непорівняний з європейськими країнами. Ціни зробили європейські. На, по суті, на всі імпортні товари ціни європейські. На ліки ціни європейські. На комуналку вже теж ціни європейські. На газ, на все, що завгодно. Навіть на вугілля вже купують в Сполучених Штатах Америки. Тобто, при цьому зарплати нижче європейських в 5, 7, а то й 10 разів. Тобто, це абсолютно неприпустима ситуація. Саме тому ми з Олегом Ляшком і з нашою командою півтора роки боролися для того, щоб підняти принаймні вдвічі мінімалку в Україні. Наразі це відбулося, і в нас було дуже багато опонентів. Ви пам'ятаєте, що казали, це не вдасться, це популізм, це не спрацює і так далі. Сьогодні реальні доходи найменш забезпечених верст населення зросли в середньому на 20%. 4,5 мільйони українців отримали суттєве підвищення заробітної платні. Але цього безумовно недостатньо, бо нещодавно були оприлюднені результати дослідження Національної академії наук, які вказують, що 58% українців живуть за межею бідності. Тобто заробляють менше, ніж складає реальний прожитковий мінімум. Реальний прожитковий мінімум – це десь 3-3,5 тисячі гривень. Це найменше, на що можна взагалі вижити, і це практично теж дуже важко. І 58% людей не мають такого рівня доходів. Тому ми, наша команда, внесли в парламент законодавчу ініціативу про підвищення мінімальної заробітної платні до 5 тисяч гривень. Це абсолютно реально зробити. Ми бачимо, де для цього взяти кошти, за рахунок яких механізмів це зробити. Мінімалка в Україні має бути принаймні 5 тисяч гривень. Це дозволить вирівняти і ту соціальну несправедливість, яка сьогодні існує, і суттєво підвищити рівень доходів громадян і дати імпульс зростання економіці. Бо 70% економіки формується за рахунок споживчого попиту домогосподарств. Люди не мають коштів, не купують товарів в крамниці, економлять навіть на їжі. Українці використовують на придбання продуктів харчування половину своїх доходів. Європейці тільки 15%. Це не тому, що українці Пане Вікторе, я хотів би цю тему розвинути. Я пам'ятаю міністра Реву, який говорив, що українці багато їдять, тому багато витрачають на свої кошти. Я не буду його коментувати і висловлювати своє ставлення до такого міністра, який навіть цікаві навів факти. Він говорив, що у Німеччині родини витрачають приблизно стільки ж, скільки і українські родини. Ну, по-перше, це не порівнянні речі. І ще він там сказав про те, що в Німеччині продукти коштують стільки, скільки в Україні. Це неправда. В Україні дешевші продукти, хоч і високі для нашого внутрішнього ринку. І статки там інші, порівнюючи з середньостатистичними українцями. 5 разів різниця. Ну, можливо, з його крісла і з його статками це виглядає зовсім інакше. Але так чи інакше ми говоримо про те, що влада нас переконує у тому, що дійсно треба робити кроки на підвищення добробуту. Але добробут чомусь піднімається в основному у високопосадовців. От сьогодні цікаві парадоксальні речі. Ви говорили про те, що прагнете і сприяєте тому, щоб уряд все ж таки прислухався до радикальної партії і підняв мінімальну зарплату до 5 тисяч. Але ми говоримо про пріоритети. Виявляється, у уряду є пріоритет інший. Він піднімає силовому блоку, зарплати значно піднімає, просто катастрофічно. Фічно високо піднімає. І на це гроші є. А на пересічних українців грошей немає. І це врахуйте, що скоро 19-й рік, вибори президента. А у нас за старою традицією сталою вся відповідальність, незважаючи на те, що юридично це не так, але морально завжди покладалася на президента, бо він є локомотивом будь-яких ініціатив і реформ. То що буде далі? І чому такі саме пріоритети? Знаєте, це дійсно кричуща соціальна несправедливість, це абсолютно неправильно, бо перше, що сьогодні треба робити, це треба сьогодні індексувати пенсії. Причому і пенсії тим, хто має великий трудовий стаж, і піднімати сьогодні соціальну допомогу, бо в Україні сьогодні майже півмільйони українців отримують соціальну допомогу менше 1000 гривень. Це антиконституційно, на ці кошти неможливо не то, що жити, ну неможливо взагалі навіть вижити. Хто не має родичів, хто не має дітей, хто може підтримувати, то просто цих людей прирікають на голодну смерть. Того не може бути в цивілізованій європейській країні, якою прагне стати Україна. Тому, безумовно, це пріоритет номер один. За рахунок тих коштів додаткових, які отримані сьогодні державним бюджетом. А це мільярди і мільярди гривень додаткових і в пенсійному фонді, і в державному бюджеті, які з'явилися за рахунок підвищення мінімальної заробітної платні. Підняли мінімалку, пішла детінізація заробітної платні. Понад 100 мільярдів гривень вийшли і тепер сплачуються не в конвертах, а сплачуються
легально, з цього йдуть податки, а з податків, відповідно, можна утримувати і оборону, і освіту, і медицину, і збільшувати доходи українців. Так от сьогодні дискримінованими є українські пенсіонери, бо мінімалку підняли, але індексацію пенсії, на жаль, уряд притримує, штучно притримує, для того, щоб восени загорнути не вигідну українцям пенсійну реформу, так звану, в одноразове підвищення пенсії. Тоді маленьке уточнення, дозвольте. Якщо я говорив про пенсійну реформу і про наміри Гройсмана, і виторкнулися цієї теми з осені підняти, значить, пенсії, давайте тоді знову повернемось до детальних слів Реви. Він говорив, що після реформ українці отримують, українські пенсіонери, дотацію або збільшення пенсії від 200 до 1000 гривень. Будьте уважні, після реформи. Але економісти, які на сьогоднішній день прорахували, яка повинна бути індексація для звичайного пенсіонера, вона виглядає від, теж прошу бути уважними, від 800 гривень до 1400. Тобто, виявляється, що це буде не реформа, це буде часткова. Безумовно, індексація це пенсії. Часткова компенсація того, що люди реально втратили значно більше. Да? Це, але головна в чому проблема? В тому, що уряд штучно пов'язує питання індексації пенсій і так званої пенсійної реформи. Це абсолютно не пов'язані між собою питання. Кошти сьогодні в бюджеті є, завдяки підвищенню вдвічі мінімалки, яку ми вибрали. Сьогодні є кошти в бюджеті, треба робити невідкладне підвищення пенсії українцям. А потім вже вести дискусії прозорі про те, якою має бути пенсійна система, а не намагатися загорнути оцю невигідну українцям пенсійну систему, яка обмежує суттєво їх права через 5-10 років в одноразове підвищення пенсії, ніби це подарунок від уряду. Це не подарунок, це є виконання конституційного обов'язку, і це треба робити невідкладно. Тому, безумовно, сьогодні пріоритет номер один має бути створити умови, щоб в Україні з'явились нові робочі місця, щоб кожен українець мав змогу працювати і заробляти собі на життя, так, щоб не на субсидії дотації розраховувати і думати, а чи буде добрий цар, міг чи поганий. Міг спокійно з власної кишені оплачувати будь-які послуги і харчуватися, і одягатися. Більш того, не тільки виживати, а нормально цивілізовано жити в країні і впевнено дивитися в перспективу завтрашнього дня. На жаль, на сьогоднішній день той економічний фундамент, який існує в країні, він вже практично зруйнований, розхитаний. Сьогодні потрібні радикальні реформи, модернізація економіки, промислового сектору, транспортної інфраструктури, інноваційний розвиток. Потрібні сьогодні десятки мільярдів доларів інвестицій США. Цього немає. Інвестор не йде в країну, бо він бачить, що грають не по чесних правилах, що будують, так як ви кажете, посилюють силовий блок для того, щоб втримати владу, замість того, щоб дати людям можливість працювати, заробляти. Я думаю, що бояться того, що заможніші люди стають більш вільними, більш вибагливими, більше вимагають від влади, вони мають на це право. Активними. І більш політично активними. Звичайно, з людотою керувати набагато простіше. Щось подібне відбувається в сусідніх країнах, але ми до цього чомусь прямуємо, хоча нас запевняють з владних кабінетів, що це все навпаки. Пане Вікторе, але я хотів би запитатись. От державна статистика системно нам говорить про те, що в Україні збільшуються зарплати, що в Україні зростає ВВП, там в цьому році 2 з чимось, там в наступному 3, і нібито позитивні тенденції. Вочевидь, я хотів би вас запитати як економіста, людини, яка розбирається в економічних процесах. Це правда чи це брехня? Ви знаєте, дві складові. Якісь правильні рішення вдається взяти просто от таким, знаєте, наривок, да? Тобто підвищення мінімалки вдвічі, да? Радикальне рішення, адміністративне втручання в економіку, ручне керування, і ми робимо такий поштовх, і дійсно 4,5 мільйони українців отримують додаткові кошти. Але чи це якісно рятує ситуацію? Ні. Якісно це ситуацію не рятує. Тому що ті відсотки економічного зростання, про які сьогодні говорить і Держстат, і міністр економіки, 1-2% там на якийсь на наступний рік там 2,5-3 і так далі. Тобто, чи це може змінити ситуацію в країні докорінно? Абсолютно ні. І коли уряд з цим погоджується, коли міністр економіки подає це ніби як перемога, там 2-2,5% економічного зростання, то це значить, що він просто не розуміє, в якій реальній ситуації знаходиться країна. Бо з такими темпами економічного зростання ми наздоженемо Польщу, якщо вона зупиниться в економічному розвитку і буде як сьогодні, десь до 2030.
2060 року. О, до 2060 року. Більш того, за прогнозами міжнародних організацій, до того часу в Україні чисельність населення, якщо продовжиться така траєкторія економіки, яка існує сьогодні, чисельність населення скоротиться до 300 мільйонів українців. Ну це хіба це може розглядатися взагалі як сценарій, з яким може влада примиритися? Тому сьогодні потрібно не продовжувати цю сліпу економічну політику, не затягати паски населенню, не йти на всі вимоги МВФ на випередження, що тільки ще зробити, що від нас хтось вимагає. А треба сьогодні національна економічна політика, підвищення доходів громадян і головне збудувати міцний промисловий фундамент, бо якщо тільки піднімати заробітну платню адміністративно, це можна зробити раз-два. Ну, тимчасово, але, звичайно. Але все це може... якщо не піднімати промисловість, то зростання цін повністю з'їсть. Інфляція тоді, з'їсть тоді питання, питання такого характеру. Навіть якщо так трапиться, що влада погодиться з такими важливими ініціативами, в тому числі і від радикальної партії, і піде на зустріч, і підтягне мінімалку до 5 тисяч. Мене хвилює інше питання. Чи не спричинить це інфляційні процеси? Бо 3200, які ми отримали, вони супроводжувалися тимчасовими спалахами інфляції. Ми це пам'ятаємо. Потім якось воно все скисло, ну, напевно, тому що літній період і так далі, і так далі. Зараз трошки зміцнюється гривня. Але тенденції проглядаються. Що скажете, якщо буде 5 тисяч? Немає такої загрози? Дивіться, по-перше, треба раціонально мислити. На що люди витратять ці кошти? На харчі? Люди витратять ці кошти абсолютно на їжу, тому потрібно розвивати власне сільське господарство, власне село. Витратять на одяг, на ті продукти, які перш за все потрібні. Українського виробництва в першу чергу, бо він є дешевшим. Тому треба одночасно підвищувати доходи громадян і розвивати власну промисловість, щоб ті кошти, які люди отримують, щоб вони не йшли кудись там, чи в Китай, чи в Туреччину, чи в Польщу за імпортні закордонні товари, яких сьогодні дуже багато, на жаль, на полиці, а не українських, да? Тому щоб це не відбувалось, потрібно одночасно підвищувати доходи громадян і розвивати промисловість. І тоді ніякої системної загрози неконтрольованої інфляції абсолютно не існує. Це міф, бо людям потрібно їсти, одягатися, лікуватися, навчати дітей, доглядати батьків, і все це здатно забезпечити економіку. Я в душі протекціоніст, насправді. І я б за великим рахунком, якби від мене залежала вся ця справа, я пріоритетно давав би можливості розвиватися саме українським виробництвом. Це дуже важливо. Але є інша проблема і інше питання. Ну, по-перше, конкурентна спроможність. По-друге, якісні українські товари, які прикули мою увагу, я міг їх купити. А для того, щоб це відбувалося, треба кредитувати українські підприємства. Що ж тут кредитувати, якщо в Україні така катастрофа з банківськими проблемами? Ви подивіться, воно вже продовжує відбуватися, ця історія. Ви праві, я хотів би ще повернутися наостанок до питання інфляції, да, і наголосити, що ті, хто лякають, що підвищення доходів громадян призведе до неконтрольованої інфляції, я думаю, що їм треба вивчити в тому числі економічну історію країн, які успішно розвивалися. Наприклад, Туреччина, коли до влади прийшов Ердоган і почав нову економічну політику. Там інфляція була десь 20% на рік, але ВВП, економіка країни, зростала понад 7%. Понад 7%. В Україні 1-1,5. Коли прийшов... Це було маловідчутно. Це було... Тобто люди, доходи громадян випереджали зростання цін. Тобто, да, інфляція 20%, ціни постійно зростають, але люди отримують надбавки заробітної платні швидше, ніж зростає інфляція. Тому краще мати інфляцію, ніж, вибачте, як на кладовищі, не мати жодної інфляції, але не мати нічого. Да? Тобто, єдине місце, де немає інфляції, це на кладовищі. Там, тому нам не треба орієнтуватись на те, щоб так, як робить Національний банк, не давати кредит, зажати повністю реальний сектор, да, щоб не було інфляції. Ну, це повна дурня і ахінея. Чи подивіться, будь ласка, досвід Польщі в 94-му і до 7-го року, коли був потужний економічний ривок, коли після Бальцеровича, який робив дуже, не дуже вдалі там економічні реформи, прийшов Калотка, новий ідеолог нового економічного курсу, вони суттєво підняли Польщу. Так там теж, там була інфляція понад 20%, зростання ВВП 6% на рік. Коли це протягом низки років відбувається, 6% на рік. Люди це відчувають на своїх кишенях. Розумієте, коли, як в нас сьогодні економічне болото, 1-2% економічного зростання – це нічого. Це математична просто похибка, люди її не відчувають на своєму добробуті. Да? Тобто, коли навіть є контрольована інфляція, нехай 10-15%. Люди орієнтуються, закладають її в свої прогнози, але економічне доходи, зростання підтримується. Абсолютно, доходи, зарплати, індексація пенсій випереджаються зростання цін.
день, то тоді економіка зростає. Сьогодні, по суті, людський капітал в Україні є репресованим. Причому ці санкції накладені українською владою. Бо подивіться, ціни на всі фактори виробництва, вони європейські. Да? Хочеш купити сировину там за кордоном чи станок, ти платив євро, платив доларі. Хочеш купити електроенергію в Україні чи якийсь інший товар, комуналка, да? От сьогодні ціни європейські, вони вирівняні з Європою. При цьому, коли ми хочемо підняти заробітну платню українцям, збільшити доходи українців, в тому числі підвищити мінімалку, соціальні стандарти, нам кажуть, ви популісти, ви комуністи, ніхто так не робить. І так роблять якраз в розумних країнах. Перше за все, піднімають доходи громадян, щоб люди могли купувати, тоді вони підтримують власного виробника, тоді сплачуються податки до бюджету. І це як такий цикл йде позитивного економічного розвитку, а не так, щоб зробити всі ціни європейські, а заробітну платню ні. Ви подивіться, в структурі собівартості в Європі заробітна платня займає десь близько 30%, 29% в середньому в Євросоюзі. А в Україні скільки? А в Україні в промисловості 9%. 9%, в сільському господарстві 7,7%. Тобто це неспівставно. Втричі менше. Тому сьогодні треба примусово збільшувати заробітну платню в бюджетному секторі, піднімати вимоги до приватного сектору економіки, але разом з тим, безумовно, надавати такі умови, щоб український бізнес не тікав в тінь і не виїжджав за кордон підприємця, а щоб вони могли конкурувати. Саме тому фракція Радикальної партії запропонувала антикризовий план розвитку економіки і промисловий пакет реформ для того, щоб зробити дешеві кредити доступні для виробників, для того, щоб дати такі податкові стимули, щоб для нових виробництв податки були мізерні, щоб були податкові знижки, щоб перші роки взагалі майже не сплачувати податки. Я абсолютно податки. Вас підтримую, це я, треба я сам протекціоніст. Невідкладно і в комплексі. Я за великим рахунком вважаю, що у будь-якому варіанті, якщо така серйозна економічна криза і таке заглиблення у цю проблему відбувається, значить треба робити усе, давати преференції, податкові пільги, створювати всілякі умови для позитивного розвитку малого та середнього бізнесу. По всій Україні. Але якщо ми говорили, я торкнувся з приводу якості українських товарів і говорив про те, що підприємства українські повинні розвиватися, щоб бути конкурентоспроможними. Для цього вони повинні бути прокредитовані, так, як кажуть пане банкіри. Пане Віталію, перш за все, для цього вони повинні бути. Звичайно, спочатку так? існувати. Для того, щоб а потім вони існували. Мали б кредити отримувати, і банківська вся система працювала б на запросини, будемо говорити так. Скажіть, от сьогодні я бачу, відбувається зміцнення української гривні. Це природній процес? Чи все-таки банківська система більш-менш почала стабілізуватися? Знаєте, те, що сьогодні відбувається з гривнею, я хочу, щоб ми були свідомі цього, що це укріплення гривні, воно є тимчасовим і воно є в певному сенсі штучним. Тому не треба дивуватися, коли восени буде поступове послаблення курсу. Ніяких немає катастрофічних прогнозів, я не хочу нікого лякати, але я хочу, щоб ви розуміли, що в бюджеті закладена гривня 27,2 і за розрахунками експертів цей курс навіть може бути до кінця року перевищений. Чому? Тому що від чого залежить курс гривні? Треба ж просто до того підходити фахово і розуміти причини курсу гривні, да? Чи зростання, чи падіння. Курс гривні формується за рахунок того, що ті товари, які ми продаємо за кордон, мінус ті товари, які ми купуємо з-за кордону. Якщо ми продаємо більше, ніж купуємо за кордоном, гривня має зміцнюватись. Якщо навпаки, гривня слабне. Так от останні 15 років, я навіть спеціально на ваш ефір взяв цей графік, останні 15 років, на жаль, торгівельний дефіцит дуже високий в Україні. Тобто ми за кордоном купуємо більше ніж продаємо виробляємо туди. Причому там купуємо готові дорогі товари, да, високотехнологічні, які багато коштують, а продаємо за кордон в основному сировину. Да, 60% українського експорту – це сировина. Там руда, зерно, кукурудза, металобрухт, ліс-кругляк донедавна, перед тим, як ми з Олегом Ляшком, з однодумцями, заборонили на 10 років експорт лісу-кругляка. Тобто оцей графік, подивіться, 15 років ця дірява фактична економічна бочка, її неможливо наповнити черпачком кредитів МВФ, її неможливо якимось політичними заявами виправити. Можливо тільки одним – розвитком економіки, реіндустріалізацією, підтримкою українського виробника через дешеві кредити, через податкові знижки і стимули, через безкоштовне підключення до інженерних мереж, через відміну штучних регуляцій Нацбанку, через яку експортери не хочуть кошти заводити в країну, через детінізацію економіки. Все це ми запропонували як комплексний план. Тому ваше питання про гривню, воно дуже важливо. І в довгостроковій, в такій середньостроковій перспективі гривня буде послаблюватися доти, доки ми не виправимо торгівельний баланс. Його виправити можна тільки через те, щоб підняти власне виробництво. А ви почали говорити про антикризовий план розвитку економіки?
Ну, безперечно, мене цікавить. Перші кроки. Перші кроки, що треба зробити? Які треба здійснити кроки? Насправді, того, що... насправді цей антикризовий план розвитку економіки, він складається з 7 таких системних блоків, і перший, він взагалі передбачає повну заміну суддів і прокурорів. Я знаю, що багатьом суддям і прокурорам це не подобається, але країні це потрібно. Я впевнений, що сьогодні нам кажуть, що там це неможливо, це популізм, але вибачте, Ердоган 20 тисяч державних чиновників, прокурорів, суддів поміняв за 2 дні, а в Україні всього 8 тисяч суддів. І нам кажуть, що неможливо поміняти їх на людей, яким довіряє суспільство. Да, там є 15% порядних, вони мають залишитись, але не те, що відбувається сьогодні імітація. Тому це. І серцем економічним цього антикризового плану розвитку економіки є промисловий пакет реформ. Це якраз комплекс тих умов, які дозволить зробити в Україні вигідним створювати нові виробництва, сюди вкладати інвестиції, а не виводити кошти в офшори, як сьогодні по 10 мільярдів доларів на рік в офшори виводять. Щоб цього не відбувалося, треба створити тут умову. Тому ми від радикальної партії і запросили всіх однодумців підписати з різних фракцій і груп. Політика – це вторинне. Первинне – це дати людям можливість працювати, заробляти ті кошти, на які заслуговують. Ми внесли пакет законопроєктів, який передбачає дешеві кредити, податкові стимули для створення нових виробництв, передбачає зняття штучних поборів, які сьогодні монополісти грабують аграріїв, будівельників, підприємців, коли ті хочуть щось збудувати. Вони передбачають зняття оподаткування з промислових інвестицій. Це той комплекс умов, який дозволить змінити економічну траєкторію країни якісно. Ми про це вийти будемо на 10% говорити... зростання замість одного. Ми про це будемо говорити дещо пізніше. Зараз реклама. Я нагадаю, що моїм поважним гостем є Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради з питань підприємництва і промислової політики. Зустрінемось за мить. Щиро вітаємо усіх, хто слухає радіо РФМ і переглядає програму від першої особи. Моїм поважним гостем на цій порі є Віктор Галасюк, голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва, український економіст, політик, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Ми говорили, пане Вікторе, про антикризовий план розвитку економіки. Ви, зокрема, окреслили основні критерії, основні такі відправні точки, як треба діяти. Але скажіть, у вас є люди, сателіти в Верховній Раді, які вже ознайомлені з цим планом, і чи ведете ви переговори з іншими фракціями для того, щоб на початку політичного сезону дати йому прямий хід, знайти однодумців? Це дуже важливо. Ми розуміємо, що один в полі не воїн. Тому ми, коли розробили з кращими економістами, з командою радикальної партії цей антикризовий план розвитку економіки, ми, по-перше, офіційно звернулися з Олегом Ляшком до президента, прем'єр-міністра, голови парламенту, запропонували цей план як основу для формування державної політики. На жаль, немає належної реакції від влади, влада не хоче чути. Тому тоді ми почали шукати однодумців в парламенті. На сьогоднішній день цей антикризовий план, він зареєстрований в українському парламенті, і співавторами його стали представники майже усіх фракцій та груп парламенту. Ну, на жаль, окрім «Батьківщини» і «Опоблоку», але це, мабуть, їх політична позиція. Тому ми розраховуємо і будемо вимагати невідкладного прийняття постанови Верховної Ради, яка і дає відповідний вектор на реалізацію такої політики. І причому я хочу підкреслити, що це не є, знаєте, якісь там чи політичні слогани, чи просто цілі, чи назви реформи, а це є конкретний перелік кроків, які має зробити державна влада, в тому числі прийняття законів, в тому числі прийняття відповідних урядових рішень, для того, щоб підняти економіку, для того, щоб подолати масове безробіття і бідність, які сьогодні існують в Україні, для того, щоб реально підвищити якість життя українців і дати впевнену точку опори сьогодні для людей і дати можливість дивитися в майбутнє з перспективою, бо, на жаль, сьогодні настрої такі, і вони, на жаль, реалізуються, що дуже багато талановитих людей, вони схильні не боротися з системою, з цією корумпованою, бюрократичною, неефективною, а просто їхати в інші країни, там працювати, там жити, будувати економіку інших країн. Наше завдання – зробити так, щоб вони побачили цей реальний план. Він, до речі, розміщений в мене на сторінці в інтернеті, ви можете зайти на мій Фейсбук і там побачити посилання. І відчувати,
відчути, що реалізація цього плану, вона дійсно дасть результати, що діти будуть жити краще за батьків. Пане Вікторе, ви розумієте, в чому справа? Величезна кількість українських політиків, які знаходяться на вищому ешелоні влади, переймаються саме сьогоднішнім днем. Вони не думають про майбутнє. А все тому, що при владі як були, так і залишаються олігархи або наближені до них політики, які перебувають або на їхній зарплаті, або з певних причин сповідують їхні інтереси. Я чому про це кажу? Пам'ятаєте, колись були олігархи в 90-ті і 2000-ні роки, які представляли, ну так кажуть, експерти, представляли коло металу. Да, там. Зараз олігархи курей та яєць, як це не смішно виглядає, ви розумієте, про що я кажу. Ну, такі поняття саркастичні. Давайте торкнемося питання іншого. Ми говорили про промисловість, давайте поговоримо про сільське господарство в Україні. Україна – аграрна країна, була завжди і, сподіваюся, залишиться достатньо розвинутим АПК. Але тут є серйозна проблема. В Україні чомусь, незважаючи на заяви, не підтримують фермерство активно, а підтримують саме олігархів і от всі ці агрохолдинги, які належать окремим особам, які наближені до першої особи України. Ну, можливо, я перебільшую, але так чи інакше ці люди інкорпоровані, інтегровані в українську владу. Що в кінці кінців буде з українським селом? Люди будуть просто придатком робочою силою для цих агрофірм, чи все-таки українська влада в кінці кінців має намір переглянути завдяки вашому поштовху вставлені до українського села, яке просто знищене, воно стерто практично з лиця землі? Це дуже, дуже гостре питання, дуже правильно, пане Віталію. Причому при владі гірше, ніж олігархи. Да? Ви знаєте, що при владі дуже багато людей, які мають паспорти інших країн, які мають в будинки, майно і родини, яких живуть в інших країнах, діти навчаються, лікуються за кордоном. Да? Оце є колосальна проблема, що, на жаль, українські виборці ще недостатньо прискіпливо підходять до цього питання. Тобто, от, ну, просто реально це треба розуміти, що є люди, які в українській владі, вони абсолютно не пов'язують своє майбутнє з результатами своїх реформ, з тим, що вони сьогодні роблять в країні. Для них це тільки місце, де вони заробляють, експериментують, да, і отримують такий драйв. А завтра вони будуть на чемоданах. Але ж їх обирають в кінці країни. Але їх обирають. І, знаєте, хтось сказав з таких державних діячів, що виборці, які обирають отаких от непорядних людей, вони є не жертвами, а вони є співучасниками такого злочину руйнування країни. Тому це дуже важливе питання. Що стосується розвитку села? Безумовно, є два таких магістральних шляхи розвитку села. Один, який намагається провести сьогодні влада в Україні, це продати, дозволити продаж сільськогосподарської землі, да, мовляв, це там вигідно селянам сьогодні отримати 3 копійки, продати свою землю, продати кому? Тим самим латифундистам, тим самим сировинним аграрним олігархам, а може і якимось закордонним компаніям, які будуть замасковані під якихось там місцевих ділків. Тобто при цьому це буде означати, по суті, депопуляцію села, зменшення населення, да, бо люди не будуть мати можливості заробити, на чому заробляти. Да. Це буде означати і скорочення чисельності українців, і те, що дійсно ми остаточно можемо перетворитись на сировинну колонію. Цього припустити категорично не можна. Да. У нас є кардинально інше бачення розвитку і українського села, і сільського господарства. Ми із Олегом Ляшком, із 175 народними депутатами, які нас в цьому підтримали, внесли у Верховну Раду проєкт змін до Конституції, до 41 статті, якою ми передбачаємо, хочемо закріпити, як це є в Польщі, що основою аграрного устрою країни є фермерське господарство. Для того, щоб раз і назавжди в українській Конституції зафіксувати, що власником української землі є той українець, який на ній живе і працює, український фермер. Це принципово інший шлях в порівнянні з тим, що сьогодні пропонує українська влада. Бо якщо ви подивитесь на ту модель, яка існує сьогодні, це дійсно підтримка агрохолдингів величезних сировинних олігархів. Що існує в Польщі завдяки такій моделі розвитку села, яку пропонуємо ми в Україні? 1,5 мільйони фермерських господарств, 75% з яких мають до 10 гектарів.
І це дозволяє не тільки годувати їх родини і країну, і так далі. Це дозволяє польським фермерам продавати продукцію на 22 мільярди євро. Щоб собі уявити, що це таке, ну це неспівставно ні з нашою металургією, ні з нашим сільським господарством. Це майже як весь український експорт, тільки сільське господарство, яке продукція, яку роблять польські фермери. Тому ми пропонуємо цей шлях. Ми пропонуємо, щоб на селі власникам землі був фермер, щоб він знав, що ніхто цю землю не збирається в нього відбирати, щоб він мав дешеві кредити для того, щоб розвивати кооперацію, для того, щоб більш того, там же на селі будувалася і переробка, щоб не просто сировину за кордон продавати там зерно, цикл... кукурудзу. Абсолютно. Абсолютно. Повний цикл виробництва, який дає добробут. Бо завжди ви ж, ну, будь-яка людина розумна віддає собі звіт, що, наприклад, борошно коштує дорожче, ніж зерно, з якого воно зроблено, а спагетті коштують ще дорожче. І різниця в 10 разів. Так, а я десь читав, ціною, до речі, що з українського зерна, по-моєму, в Аргентині роблять борошно, яке потім перепродають знову в Європу, значно дорожче, ніж наше зерно. Так, правда. Ви зайдіть сьогодні в крамницю, в будь-які магазини, ви побачите там польські, італійські, наприклад, там спагетті. Да? І скільки вони коштують? Ну, ми ж з вами розуміємо, що це означає, що ті країни заробляють кошти, а ми, українці, залишаємося бідними. Більш того, от уряд звітує про рекордні врожаї зернових. Да? 66 мільйонів тонн минулого року. Рекорд за всі часи існування України. Хтось на селі відчув на собі позитив. Мали чи щось вони позитивно від цих високих цифр? Напевне, тільки керівники агрохолдингів або якісь трейдери, які там мають. А на селі закривати школи, закривати лікарні і так далі, і так далі. Тобто, ну от модель хибна в своїй самій основі. Що ми пропонуємо, окрім цієї ініціативи по фермерам? Ми внесли дуже сміливий пакет законопроєктів про розвиток українського тваринництва. Ви подивіться, що сьогодні відбувається з державними дотаціями аграрії. Да? В цьому році приблизно орієнтовно ці дотації на розвиток сільського господарства становлять десь близько 4 мільярдів гривень. Да? Причому розподіл їх надзвичайно несправедливий. Десь половина йде на підтримку розведення свійської птиці, ну фактично курятини. Да? Ну, а з цих коштів, знову таки, половина, якщо не більшу половини, йде на підтримку однієї компанії. Да? Тобто, замість того, щоб підтримувати маленьких фермерів, тих, хто тримає там корову, тих, хто тримає там інших тварин, да? Тобто, піднімати основу села, замість того підтримують сьогодні сировинних олігархів. Наша фракція Радикальної партії пропонує дуже просту і дієву модель. Ввести спеціальний податок на експорт аграрної сировини, тобто, оті холдинги експортують, ви знаєте, українську землю, експортують зерно, кукурудзу, там і інше необроблену примітивну сировину мільйонами тонн, да, отримують з того долари, євро і так далі. Бюджет з того практично має мізер, люди не мають взагалі нічого. Ми пропонуємо обкласти це податком і ці кошти, а це за нашими розрахунками понад 7 мільярдів гривень, спрямувати на одне, на дотації українським фермерам, які тримають корів. Бо українське тваринництво сьогодні в повному занепаді. А це та ланка, за яку можна витягнути розвиток взагалі сільського господарства і села. В 7 разів скоротилося поголів'я великої рогатої худоби з радянських часів. Ну це ж абсолютно нонсенс, це неприпустимо. Без корови немає села, без села немає України. Для того, щоб це виправити, ми пропонуємо взяти ці 7 мільярдів гривень у цих сировинних експортерів-олігархів і ці кошти розподілити між фермерами. Кожен фермер отримує на кожну корову отримує десь 4-4,5 тисячі гривень. Це для початку. Це дасть можливість їм вже не думати про те, щоб різати її на м'ясо, а все-таки тримати її, а на наступному кроці збільшувати поголів'я. Якщо брати, що в господарстві може бути там і 10, і 15, і 20 корівок, то 20 корівок, то відповідно вже дасть 90 тисяч гривень. Я зрозумів ваш підхід. Це реальна модель, і це альтернатива тому, що сьогодні робить влада. Влада дає сьогодні великим агрохолдингам, латифундистам, до села реально ці кошти не доходять, до фермерів не доходять, тваринництво знищено. Ну не може в нас ця країна, вибачте, жити на курятині. Треба відновлювати тваринництво, велику рогату худобу, корів, а за це витягати сільське господарство і село, і добробут села, соціальну сферу. Скажіть, будь ласка, а от сьогоднішній момент, на який треба звернути увагу, він досить активно показує, що є певні сили, які з великим задоволенням проводять медіакампанії, де говорять про те, що в першу чергу треба відкрити ринок землі. Я знаю ваше ставлення до цього,
Але це часом пов'язано з американцями, бо насправді американці неодноразово говорили про те, що ми готові кредитувати Україну, але тільки тоді, якщо в Україні буде ринок землі, тому що у них є зацікавлення, і це вони не приховують, і воно, вочевидь, помітне. Є такий зв'язок, чи лише це розмова експертів? Знаєте, я думаю, що прикриваються. Да, а йдеться теж про серйозні агрохолдинги і американські. Я думаю, що прикриваються американцями для того, щоб протягнути цю аферу. Бо, знаєте, в Україні є така історична склалася, що більше повага інколи до іноземців, ніж до власних громадян. Тому, коли щось хочуть провести непопулярне, антидержавне, да, то кажуть, о, це від нас там вимагають, чи то американці, чи то хтось інший. А потім мені розповідають, що самі українські урядники це казали МВФ, а ви нам дайте такі так, вимоги. Так, це ж історія з МВФ була, нам, так, так. А ви так. нам виставте такі вимоги, ми будемо заставляти, значить, українських політиків, щоб вони на те йшли. Я пам'ятаю цю історію, пане Вікторе, коли говорили про те, що нібито цю умову щодо продажу землі виставляє саме фонд, Міжнародний валютний фонд, мовляв, ми не дамо кредитів, якщо не зробите всі царині зміни. Але потім виявилося, що представники Міжнародного фонду яскраво заявили про те, що це ініціатива саме України, які просто на випередки хотіли переконати, що ми зробимо усе, в тому числі і це, щоб ви нам тільки дали гроші, звернули нас увагу. Такі підміни понять. Це правда. Це, по-перше, це не чесна гра, а по-друге, це не в інтересах українців. Тобто на сьогодні, хоча ми і в такому дуже складному, розбалансованому стані як країна, але ми надзвичайно багаті. Просто дуже погане державне управління, да? Немає національно орієнтованої економічної політики, але це все можна виправити, бо у нас є фантастична земля, у нас є ліс український, який, наприклад, ту саму Польщу годує. Поляки мають 20 мільярдів зі свого лісу, доларів, да? А ми маємо тільки 2. Тобто в нас є інші ресурси, яких в інших країнах немає, вони про них мріяти не можуть. Чиста вода, повітря, дуже талановиті люди. Тому сьогодні завдання, як ці ресурси не розтринькати, не роздати, не продати за закордонні кредити, да? Не дати іншим країнам використати Україну просто як сировинного донора, які сьогодні розбирають наших емігрантів і вчених, і хочуть, хтось землю хоче купити, хтось ліс хоче вивозити безперешкодно, хтось металобрухт. Тобто ці дивляться, коли є багата країна, але вона слабка, коли влада відстоює не національні інтереси, а шукає якісь постійні компроміси для себе, угоди з зовнішніми гравцями, то безумовно є велика спокуса скористатися ситуацією і цю країну використати для прискорення власного економічного зростання. Сьогодні завдання українців – формувати такий політичний клас, який буде відстоювати інтереси власного народу. І це і називається демократія. Коли, наприклад, в Сполучених Штатах Америки уряд залежить від власного платника податків, від того, що громадянин платить податки, компанія платить податки, вони звертають увагу на власний народ, вони до нього дослуховуються, то сьогодні подивіться, що в Україні відбувається. Хіба це демократія? Коли уряд сьогодні все менше залежить від українського платника податків, податки падають, бо падає економіка. Да? Що робить уряд? Розвиває економіку? Ні. Уряд повертається спиною до виробника, промисловця, підприємця, роботодавця, обличчям до Міжнародного валютного фонду, ЄС і всіх інших партнерів і каже, що нам ще зробити, щоб ви нам дали кредити? ЄС, ви від нас вимагаєте продавати ліс-кругляк? Пообіцяємо єврокомісару. Я можу пояснити. Я думаю, що це очевидні речі, пане Вікторе. Я так думаю, що ці гроші, які приходять на рахунки казначейства, потім можуть бути в ручному режимі використані окремими особами. А для нас, і це не є секретом, і для вас в тому числі, хоч ви наближені там до вищих осіб в країні, але влада завжди була прибутковим бізнесом. Українські чиновники створювали певні рекорди, коли за невеличкий проміжок часу ставали мультимільйонерами, лише тільки тому, що обіймали відповідальні посади. Тому, вочевидь, корупційні схеми працюють, працювали і будуть працювати при нинішній владі. Тим паче. Доки українці не заставлять політичний перевибори, клас рахуватися зі своєю думкою і своєю позицією. До речі, про одну зі схем. Давайте повернемося в трошки інше русло. Ми говоримо про сільське господарство, ми говорили про промисловість, про енергетику, з вашого дозволу. От цікава історія. Всі знають сумнівну формулу «Роттердам плюс». Я знаю, що Артем Ситник і НАБУ активно почало діяти у цьому процесі. І, наскільки я розумію, вже є кримінальні справи проти Нацкомісії з питань регулювання тарифами. Я думаю, що це матиме продовження. Але один із олігархів, пан Ахметов, на своєму власному каналі видав фільм,
який переглянули українці, де цілком очевидно, просто і примітивно відстоюється позиція Роттердама Плюс і пояснюються серйозні позитиви від цієї формули. Так хто правий? Я знаю відповідь на це питання, але хотів би почути вашу точку зору. Я так розумію, що Ситник не безпідставно діє проти формули Роттердам Плюс, тому що там є серйозні корупційні схеми. Чи можливо ви дивитесь на цю історію інакше? Ви знаєте, тут є кілька проблем. Да? По-перше, проблема полягає і в формулі Роттердам Плюс, і в формулі німецький хаб плюс по газу. Тобто сьогодні існує штучне ціноутворення на ринку енергоресурсів, яке прив'язує вартість українських товарів енергетичних, да, до закордонних цін. Тобто треба просто міняти підхід до ціноутворення і робити його економічно обґрунтованим. Що є собівартість видобутку ресурсу того ж самого газу, вугілля і так далі. Є необхідні капітальні вкладення, які потрібні для того, щоб шахти не закривалися, для того, щоб було нове буріння газових родовищ і так далі. Є необхідна мінімальна норма прибутку, яка потрібна для того, щоб ці компанії працювали, щоб вони тримали інфраструктуру, платили заробітну платню не копійчану, а збільшували заробітну платню. Це все має бути закладено в формулі, і це має бути економічно обґрунтований, прозорий для людей підхід. А сьогодні ми бачимо, що, по-перше, є непрозоре ціноутворення. А по-друге, парадокс в чому, що Україна надзвичайно багата природними ресурсами, да, в тому числі газом, в тому числі вугіллям. А сьогодні вугілля почали купувати в Сполучених Штатах Америки, де воно коштує дорожче за всі Роттердами. Тобто, ну це нонсенс, розумієте, за тисячі, десятки тисяч кілометрів вести вугілля, яке українське... Я думаю, це висока політика, я думаю, що, можливо, це переговорні процеси. Це висока політика, але ну не можна йти нескінченно на поступки, які завгодно, коли це коштує українцям роботи, коли це коштує зарплати, коли я це з вами коштує погоджуюсь. Перспективи. Чи газ? Нам сьогодні кажуть, що ми не купуємо там російський газ, тепер перемога, що ми його купуємо в Європі. Ну, вибачте. А де Європа бере газ? Він що, добувається, може, не в Росії, чи там не в Норвегії, чи, ну, чи в інших країнах. Це насправді. Тобто, і взагалі, тобто, треба міняти підхід. Тобто, треба, по-перше, треба орієнтуватись, перш за все, на власні ресурси. По-друге, потрібно в країні робити масштабну енергомодернізацію, бо якщо тільки вести пінг-понг і такі постійну боротьбу, де купувати той газ чи вугілля, то ніколи коштів не вистачить. Треба запроваджувати енергоефективні технології. До речі, наша фракція Радикальної партії є авторами законодавства про масштабну енергомодернізацію, щоб 100 тисяч дитячих садочків, лікарень, університетів, інших бюджетних закладів модернізувати, утеплити, причому без жодної бюджетної копійки. І за рахунок економії розплатитися з інвесторами, тоді ми будемо економити мільярд кубічних метрів газу. І неважливо, з якої він країни завезений, просто менше ми будемо платити. Це шалена економія для бюджету, значить для нас з вами. Бо ми з вами платники податків, да? Це значить, що ці наші з вами кошти економляться. Тому це такий комплексний підхід, який, до речі, викладений дуже чітко, в тому числі і в енергетичній сфері, викладений в нашому антикризовому плану розвитку економіки. Ну, ми подивимося, що буде відбуватися з вашими ініціативами після початку нового політичного сезону. Я думаю, що ті ініціативи, про які ми говорили, вони абсолютно слушними для сьогоднішнього дня, для сьогоднішніх економічних реалій. Я хотів би вам побажати успіху. На жаль, наш час лімітований, але ми ставимо три крапки. Тому що насправді це теми, які стосуються кожного з нас. Абсолютно. І стосуються нашого майбутнього. Дякую. Ми будемо боротися і будемо звітувати. Дякую і вам. Дякую за те, що були сьогодні моїм гостем. Я нагадаю, що сьогодні гостем Радіо Ера був Віктор Галасюк, глава Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Мене звати Віталій Дикий. Залишайтесь з нами і надалі. І, вочевидь, радий буду вас бачити через певний проміжок часу. Дякую. Можливо, ми матимемо ще додаткові відповіді на ті питання, які обговорювали сьогодні. Всього найліпшого, не втрачайте оптимізм і залишайтесь з нами.